Сходити що? Та й все. Сьогодні 12 жовтня, приблизно десь о 13:20 до мого кабінету зайшов наш видатний правдолюбець нашого району Андрейко Олександр Тарасович з вимогою виписати його синові пільгові медикаменти для стаціонарного лікування. Я йому чітко роз'яснила, що для стаціонарного лікування медикаменти сімейний лікар не виписує. Коли людина госпіталізується в стаціонар, її забезпечують медикаментами. Відповідно постанови 13.03 щодо порядку забезпечення пільгової категорії населення в разі амбулаторного лікування, там чітко прописані всі норми, кому мають можливість забезпечити медикаментами, яку категорію пацієнтів і з якими захворюваннями. Роздрукувала я йому цю постанову, кажу, читайте, рецепти ми вам не випишемо. Він почав кричати, почав ображати, нецензурно лаятись. Коли я сказала, заспокойтеся, все рівно ви рецепти не отримаєте, так як ми не маємо права, за це ми відповідаємо. Це кошти із наших податків, є чітко прописано, як проходить забезпечення. До цього, коли його син лікувався амбулаторно, ми йому виписували відповідно ці постанови медикаменти. Він сказав, що я заставлю вас виписати ці рецепти, розкидав все, що лишало в мене на столі, а от схватив горщик із кімнатними квітами і почав кидати у вікна. Горщик розбився, земля вся розлетілася, вискочив і втік в невідомому напрямку. Я визвала наряд міліції. Сфотографував місце нашого спілкування. Ну, раніше спочатку ходила дружина, сину велике випускати на 50%. Ну, вона пішла, дружина до неї, і вона відмовилась, хоча неділі 2-3 назад, виписувала всі ліки, те, що ми ходили, вона виписувала. А це після виходу статті оцій ж, вона рішила пропонтіти, щоб про неї написали, що вона знає, що буде якась реакція, значить, і я потім пішов. Вона мені дала постанову, там якусь ліву, що цей, певний перелік ліків, які внутрівенно там, вони не повинні, на 50%. Хоча пішов зразу ж до Казірода, до головного лікаря, і перепитав у нього, він каже, що якщо державою положено людині 50%, то вона має право їх купити, ці ліки, і лікуватись де завгодно. Чи наймати лікаря, там, чи лягати в стаціонар, в стаціонар, лягає дитина, а там нема ліків, розумієте? І треба купляти їх або за повну ціну, або це. І все. От кажуть, у нас нічого нема, ви самі знаєте, яке це. І все, я до неї пішов, спитав, вона мені дала постанову, я собі пішов, та й все, викликав по дорозі поліцію, раз, другий. Нічого не кидав, вона трохи, як би на підпитку була, вивстала, почала шататись, я собі пішов, та й все. Тобто ви зайшли, поговорили, вам дали в руку постанову, правильно? Роздруковану. Ви зайшли, поговорили. Вона роздрукувала постанову, але я їм кажу, що в цій же постанові не написано конкретно, що, допустимо, дивіться, там, таблетку, там ці різні там вищини. Я зрозумів, я питаю вас, ви розгром вчиняли чи ні? Та який розгром, ви що, смієтесь? І що таке розгром? Що вона там? Фактично
розбите вікно. Вікно? Понівечені речі. Ви що, смієтесь? Як це так, розбите вікно? Це вона точно розбила сама. А може воно було розбите? Ну, в общем, це схема така. Понимаєте, ось зараз і було 5 в поліцію, тому що це таке. Це історія повторяється друга. З одним сином вони так знущались наді мною. І тепер із другим.